Заходи, міжрегіональний центр, це входить практично у всі області нашого західного регіону. Західний науковий центр нараховує більше 60 наукових установ. Це установи як і Національної академії аграрних наук, так і установи Міністерства освіти. Сам наш західний міжрегіональний центр є багатовекторний, тому що, як і на базі нашого інституту, це інститут, де є сьогодні багатовекторні, це тваринництво, яке там ділиться, казав, на в галузі тваринництва, і вівчарство, гусівництво. До речі, гусівництво – це проводиться в нас збереження самої селекції. В нас є наша гуска, яка називається оброшинська сіра і оброшинська біла. Відповідно, є на території Західного міжрегіонального центру є племінні заводи, це дослідні господарства, яких є статус племінних заводів. Крім того, в нас є і землеробство, в нас є селекція, в нас є багатовекторність, яка сьогодні полягає в тому, на основні моменти, які повинні бути у нашому західному регіоні. Практично вся наука і науковці, ми є зосереджені для того, щоб сьогодні як здешевити сьогодні продукцію, щоб була відповідна сьогодні рентабельність самої продукції, так і нові сорти, нові технології обробітку ґрунту, значить, для Карпатського регіону. Чому для Карпатського регіону? Тому що в нас є своя специфіка, це є гірської місцевості, це є якості ґрунтів, це є мельовровані, казав, ґрунти. Тому робота наша полягає в основному от на тих проблемних питаннях, щоб ми могли надати допомогу сьогодні товаровиробникам, причому як і великим, так і малим товаровиробникам, які сьогодні займаються в галузі сільського господарства.